На Тячівщині зафіксовано перший летальний випадок від кору. У Закарпатській ОДЛ померла 4-річна дівчинка з Лазів. Про це сьогодні під час зустрічі членів громадської ради при РДА з керівництвом районної влади та правоохоронних органів повідомив головний лікар Тячівської районної лікарні номер 1 Федір Яринич. Два тижні тому у важкому стані дівчинку було госпіталізовано до Тячівської районної лікарні, де вона пробула добу і була транспортована спецавтомобілем у супроводі дитячих реаніматологів до Закарпатської ОДЛ. Спецтранспортом ми давали якраз цю машину, яка є у нас обладнана, вся сучасна, киснем, все подачею. Удалося у важкому стані її транспортувати туди. На сьогодні інформація, що та дитинка, да, дійсно, є підтверджено, що вона померла. Це було ускладнення кори, важка пневмонія з дихальною недостатністю. Дитина без наркозно-дихального апарата не могла обходитися. Рівень захворюваності на кір у Тячівському районі не спадає. Інфекція продовжує вражати людей. Лікар наголошує, єдиний захист – це вакцинація. Тому радить якомога швидше зробити щеплення та убезпечити від хвороби себе та своїх рідних, бо наслідки можуть бути непоправними.